унікальні природні ландшафти, реліктові рослини та історичні пам'ятки. Усе це ви побачите у нашій програмі, адже сьогодні ми завітали до Корсунь-Шевченківського заповідника. Ходімо з нами! Палацо-парковий ансамбль в Корсунь-Шевченківському заповіднику заснований наприкінці 18 століття польським князем Станіславом Понятовським. Палац став першою готичною спорудою в околиці, а парк був закладений у популярному тоді англійському стилі, головна особливість якого – зберегти природну красу і підкреслити її велич. Вважалося, що людина таким чином зліється з природою. Ну, це були ідеї масонства в ті часи, і парк був закладений як один із центрів масонських організацій. От тут були масонські символи, там і піраміда, і всевидище око, ну і масонські символи в алеях проглядалися. Коли ці землі захопили росіяни, Понятовський змушений був продати свій маєток і передав його. І пізніше цей маєток було передано російським найяснішим князям Лопухіним. В середині 19 століття вони цей маєток перебудували. І те, що ви зараз бачите, це є те, що було побудоване в середині 19 століття. Також було змінено трохи парк. Він набув більш такого романтичного стилю, але основні напрямки, закладені Понятовським, вони залишились. Тобто дикий парк, природний ландшафт використано, тобто на відміну від Софіївки, в нас нема штучного ландшафту, все природнє, скелі, річки, джерела і таке інше. Нині на території заповідника зростає 8 видів червонокнижних рослин. Це поодинокі екземпляри тиса ягідного, тамарикса стрункого, спіреї польської, буску угорського. Серед трав'янистої рослинності – підсніжник звичайний, тюльпан дібровний та інші. Працівниками заповідника проводиться певна робота для розширення колекції рослин червоної книги. Цьогоріч ми доповнили нашу колекцію двома видами. Це висіяли з насіння сонтраву звичайну, та також взяли на розведення кущики піона тонколистого, який буде висаджено в природних умовах для подальшого росту та розвитку. А сонтраву зараз ми висіяли в тепличці і на той рік ми плануємо висадити у місця, придатні для її подальшого росту та розвитку. Тис ягідний – одне з цікавих дерев, які є у колекції заповідника. Отримали його по обміну матеріалами із дендропарку Олександрія. Ще за князівських часів цей вид зростав масово на території заповідника. Рослина повністю отруйна – від кореневої системи і до кінчиків хвої. Вважалося, якщо зі свіжого дерева тису зробити келих для вина і випити з нього, людина отримає смертельне отруєння. Не оминути увагою і катальпу. Ці дерева висаджені ще з радянських часів з метою внесення нових дендроекзотів. Катальпа бігнонія видна, хоч і має свої плоди стрючки, але вона не має бобів. Її насіння ось таке, воно як крилаточка і розлітається на дуже велику територію. Насіння катальпи бігнонії видної добре сходить за наших умов. І якщо хтось хоче, можна назбирати насіння, висіяти і отримати екземпляр маленької катальпи, щоб висадити в себе вдома. Дуже прекрасна катальпа, коли квітує. Це десь кінець травня, початок червня. Її квіти чимось схожі на квіти каштана, але вони більш крупніші, кисті зібрані не у волоті, а в такі більш розлогі суцвіття. І вони радують нас протягом тривалого часу, десь 2-3 тижні. Ось цей екземпляр сосни веймутової був висіяний 3 роки тому, коли буревієм було зломлено гілку з 200-літньої сосни. Щоб даний вид не зник, працівники вирішили зберегти його власними силами. Тож на сьогодні вже є понад 15 деревець сосни веймутової. Як зіницю ока бережуть тут і одне з реліктових і найцінніших дерев – гінкго білобу. Воно має унікальні лікувальні властивості, сприяє покращенню розумової діяльності, лікує від серцево-судинних та багатьох інших захворювань. Гінго дволопатеве – це дводомне дерево, і воно має на одному дереві чоловічі квіти, а на одному дереві – жіночі. Наше дерево – жіночого екземпляру. Воно чудово квітує в травні місяці, і потім пізніше, восени, дає чудові плоди. За колір його плодів та їхню форму його ще називають срібним абрикосом. Насіння гінго дволопатевого, зібране в Корсунському заповіднику, не буде проростати, тому що на території нашого закладу і поряд поки що немає достойного чоловічого екземпляра, щоб дане насіння могло давати
росточки. Існує легенда, що колись китайський імператор, помітивши, що на його нарадах весь час його міністри, його керівництво держави говорить, забувся або не знав, він видав офіційний наказ, в якому говорилося про те, що всі його начальники мають з'їдати по 3 листочка гінго кожного дня. І вже через місяць він помітив, що його сенат, його порадники стали мати набагато кращу пам'ять, зібраність, стали уважнішими, і фразу «я забув чи я не пам'ятаю» він став чути набагато рідше. На жаль, для досконалого догляду за заповідником та належної реконструкції парку не вистачає коштів та спеціалістів зі збереження вікових рослин. Парк має досить багато проблем, і одною з них є поселення грибів та інших хвороб на наших рослинах. В зв'язку із відсутністю генерального плану реконструкції ми не можемо своєчасно проводити санітарні та ландшафтні вирізки. Ми не маємо можливості закупувати технічно паливно-мастильні матеріали для наших засобів. І штат наш не розрахований на тих спеціалістів, яких бажано для того, щоб доглядати за парком повноцінно. Корсунь-Шевченківський заповідник – один із найбагатших на Черкащині, адже має унікальні архітектурні та природні об'єкти. Парк навмисно не осучаснили, тож кожен може насолодитися красою незайманої природи. На превеликий жаль, для якісного догляду необхідні кошти, але відчутної допомоги від держави немає. Лише за останні, не знаю, напевно, років 10, що ми отримаємо певні кошти від міської ради для те, щоб придбати саджанці і придбати насіння квітів. До цього в нас таких жестів з боку нашої міської чи районної влади не було. Нам треба було б зробити план утримання парку, щоб ми чітко знали зонування парку, де що можна робити, де не можна робити. Але для цього також потрібні великі кошти, яких у нас немає. Допомагають нам небайдужі молоді люди з Корсуня. Ми вже традиційно декілька років проводимо весняні суботники і по підсадці дерев, і по фарбуванню наших мостів. Нам допомагають також небайдужі люди, які живуть навіть не в Корсуні. От як ви звернули увагу, у нас є ліхтарі в парку, так для лампочки, для освітлення нам дає один небайдужий корсунець, який проживає в Києві. Тобто забезпечує нас фінансово тут, тому що в нас, на превеликий жаль, навіть немає коштів, щоб самим закупляти саме елементарне – це електричні лампочки. Значну допомогу забезпечує й організація «Всеукраїнська екологічна ліга», адже її представники переконані, заповідники відіграють значну роль у збереженні довкілля. Я сам особисто з насторогою відношуся до, скажімо так, олігархів, які хочуть, захопити кращі природні місця, побудувати там свої маєтки, побудувати якісь розважальні заклади. Ну, битує таке у деяких громадян переконання, що якщо віддамо заповідники олігархам, то буде краще і стан заповідників, і стан довкілля нашого. Я дуже в цьому сумніваюся. Моє переконання, що державні заповідники повинні бути власністю народу і повинні знаходитися в державній власності. Держава повинна виділяти спеціальні кошти для них, і чим більше коштів, тим краще. А народ, якщо треба, допоможе завжди і буде допомагати. Наша районна організація екологічної ліги завжди дбає про покращення заповідників. Ми і тут, в парку Корсунь-Шевченківському, завжди і прибираємо з дітками, і покращуємо територію, і садимо зелені насадження, і прибережні захисні смузі. От. І навколо заповідника, от є на річці Корсунка, ми весною посадили понад 100 саджанців зелених насаджень, для того, щоб покращити екологічний стан нашого міста. Цьогоріч на базі заповідника планується проведення низки екологічних заходів, до яких залучатимуть молодь та громадські організації. У планах збирати насіння, висівати саджанці, створювати нові ландшафтні ділянки, укріплювати береги річки Рось. Цього року буде проводитися за допомогою антикризової організації, керівником якої є Арсеєнко Олег, та за допомогою нашої спільноти громадської організації «Разом все зможемо»,
ми будемо проводити цілу низку екологічних заходів. Старт її вже взято, тому що в серпні, 6 серпня, ми провели першу екологічну акцію «Посади своє дерево, створи свою долю», в ході якої ми запропонували молоді, дітям обрати із наявних деревець, які попередньо були підготовлені працівниками заповідника та активістами, екологами. Були підготовлені деревця, які ми пропонували, щоб дітки вибрали кожен собі, і в подальшому буде розроблено дендроплан посадки дубового насадження на території нашого закладу. І ці деревця, маючи певні координати, будуть висаджені саме у дубовому насадженні нашого парку. Кожна дитина отримає сертифікат про те, що вона є учасником такої акції, і те, що вона зробила добру справу, обравши та посадивши перше власне дерево. Також в ході даної акції ми відремонтували капличку. До участі в даній акції залучилося дуже багато людей, молодь, громадськість міста, а також працівники заповідника. В подальшому ми плануємо збирати насіння, висівати та дарувати саджанці, наприклад, молодятам. І даний проект матиме назву «Рости разом з нами». Також певні думки є з приводу створення нових ландшафтних ділянок в парку, наприклад, по закріпленню берегів річки Рось, очищенню від таких небажаних деревних видів, як клен американський. Дуже цікаво є те, що дана організація, світ якому ми потрібні, вона має більш широкі зв'язки і більші можливості, ніж наш парк. Вони обіцяли допомогти нам у відновленні таксації парку та проведенні його упорядкування. Дуже радує те, що ці люди бажають працювати саме в правовій галузі. Тобто вони не бачать так, як от качелі або вирубать щось. Вони все згідно законодавства, згідно того положення, по якому працює наш заповідник. Серед цієї краси відчуваєш себе частиною природи. Тут знаходиш внутрішню гармонію і свободу. Тут сповнюєшся силою та позитивною енергією. Саме тут можеш вдосталь побути наодинці з собою, своїми думками та емоціями. Тож я вам раджу обов'язково завітати до Корсунь-Шевченківського заповідника.